А до нашої студії завітала сьогодні Вікторія Петрушенко, народна артистка України, оперна співачка, професор, завідувачка кафедри ендоскопічної та серцево-судинної хірургії Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Вітаємо вас, Вікторія! Доброго ранку вам! Доброго ранку! Ну і ми пропонуємо, щоб глядачі трішечки з вами познайомилися, тож подивимося коротесеньке досьє і повернемося вже до розмови в студії. Вікторія Петрушенко – вінничанка, кандидат медичних наук з хірургії та народна артистка України. Лауреат міжнародних вокальних конкурсів у Австралії, Чехії, Великобританії, Італії, Німеччині, Перу. Полуторка медалі «Співак світу» за краще виконання партії «Мадам Баттерфляй» у Великобританії. Володарка гран-прі міжнародного фестивалю «Music World 2002» у Італії. Авторка сольного компакт-диску «Українські народні пісні та романси». Вільно володіє англійською та італійськими мовами. Партії з опер виконує без перекладу. Одружена, виховує сина. Вікторія Петрушенко співпрацює з Національним заслуженим академічним симфонічним оркестром, з камерним оркестром «Київська камерата», з ансамблем народних інструментів «Рідні на співи». Вікторія Петрушенко – це свіжі інтонації, сила вокалу та соковиті високі ноти. Вікторія Петрушенко – талановитий науковець, відданий своїй справі лікар та педагог. Чудове досьє, і продовжуючи нашу бесіду, знаєте, Вікторія, складається таке враження, що ваш успіх, ваші досягнення – це просто такий талант, це випадковість, вдача, як кажуть в народі, пощастило. Чи правда це? Чи легко вам вдалося все це? Цікаве запитання, і, мабуть, на нього однозначно неможливо відповісти, тому що для того, щоб відбутися, мабуть, потрібно, щоб було багато факторів. Безперечно, це і талант, але, як кажуть, талант – це 5-10% всього. Звичайно, потрібно праця, наполегливо працювати над собою. Звичайно, потрібні гарні товариші поруч, однодумці, колеги, люди, які, ну, принаймні, якщо не будуть допомагати, то принаймні ті, які не будуть заважати. Звичайно, потрібно, щоб була якась фортуна. Тому що без фортуни, мабуть, жоден успіх. Тобто відбутися у суспільстві, у своїй професії, відбутися як жінці, для цього потрібен не один фактор, а ціла сукупність складових. Так. А який має бути ось характер у жінки для того, щоб досягнути ось всього, що ти прагнеш, досягнути своєї цілі врешті-решт? Чи можна його якби самому формувати, будувати і змінювати себе? Ну, по-перше, почнемо з того, що характер просто повинен бути. Так, ну, це точно. Характер просто повинен бути, а вже потім в процесі, скажімо так, розвитку, в процесі еволюції, зростання, дорослішання, мабуть, будуть до цього характеру або відшаровуватись певні риси, які не потрібні, або ти будеш набувати ті риси, які тобі потрібні для якихось твоїх, так, для реалізації твоєї мети, якщо вона в тебе є, принаймні. От. І якщо сукупність цих факторів буде – мета, характер, от ті добрі люди, які повинні бути поруч, тоді все буде добре. Ну і важко, особисто мені важко уявити, як вам вдається поєднувати і медицину, і мистецтво. Ну, я не можу сказати, що зараз я вже поєдную. Певний час я трошечки відійшла від музики. Мабуть, приходить той час, коли ти для себе вибираєш, що для тебе є основне, що для тебе є головніше, що тобі цікавіше. Може, складаються якісь певні обставини в житті, які тебе приводять зробити якийсь крок. І ти приймаєш для себе рішення, що, ну, для мене, наприклад, медицина – це є основне, а мистецтво – це є насолода для душі. Коли
професійне заняття, скажімо так, цим видом діяльності відходить уже трішечки на другий план. Ну, але я така не сама, багато особистостей в історії відомих, які поєднували багато сфер діяльності і успішно відбувалися як в одній, так і в другій сфері. Так, не дарма кажуть, що талановита людина талановита у всьому. Звичайно. Ось і ви – це яскравий приклад тому. І ще можна сказати, що ви дуже успішно реалізували ваші таланти, якими обдарував вас Господь. І, по суті, виконали той план, який повинна виконати, мабуть, ну, кожна людина у своєму житті. Тобто таланти потрібно розвивати і приносити користь людям своїми талантами. І таке запитання у нас з Іною було з самого початку, коли ми на вас чекали. Коли ви вперше дізнались про вашу обдарованість, про ті вокальні дані, про ті неперевершені вокальні дані, котрими захоплюється увесь світ? Ну, про обдарованість запитання. Мабуть, вперше моя родина і я дізналась просто, що у мене є голос. Про обдарованість ж тут ніхто не говорить. Скільки було років вам на той момент? Хто помітив от ваш такий співочий голосочок? Ну, такий вже, щоб співочий, це, мабуть, мені було років 10. Так, що я вже співала. А до того я співала, ну, як дитина, як всі дітки у садках, в молодшій школі. Всі співають, я співала. А років 10 вже, мабуть, вже почалося моє так сходження. Я не скажу, що на Олімпу, але сходження у співочому полі. Реалізація себе. Так, я стала солісткою хору. От, і отак от. Це було 10 років, так. Так. Вау, круто. Ось, але все ж таки потім обрали ще медицину. Чому так? Знаючи вже про свої неабиякі здібності, так, адже коли був час вступу, ви вже знали про те, що у вас є талант і змога себе реалізовувати. Все ж таки пішли у медицину. У мене медична родина, тому переваги, звичайно, були на боці медицини і мистецтва, а тим більше спів, якось сприймався не зовсім серйозно. От, для майбутнього своєї дитини моїми батьками, тому ми зосередились, і, власне, я не була проти, мені подобалося на освіті медичній. Але потім уже так склались обставини, що я вирішила спробувати далі продовжувати співати і так поступила в консерваторію, і в мене це вийшло. Так, і це дуже було вдалим кроком, і безумовно підтримка рідних тут відіграла теж визначну роль. Дякуємо сім'ї Вікторії Петрушенко за те, що ми маємо змогу чути її чудовий голос. Я особисто ваша прихильниця, я була не на одному концерті. Але, знаєте, я хочу додати тут ось такий момент, що є певні такі щаблі, я не буду говорити тільки про себе, я скажу взагалі про митців, коли і про спортсменів це стосується, і про художників, коли все залежить певний час від батьків, да? От поки ми маленькі, батьки нас вкладають, батьки нас за ручку ведуть, батьки нас спрямовують. Потім наступає такий момент, коли ти вже професійно дійшов до певного такого щеблю, коли у того батьківського не вистачає. І ти починаєш шукати реалізації кращої себе, тому що ти бачиш, що ось в цьому місці тобі мало простору, тобі нема де реалізуватись. Треба розправити крила. Розправити крила. І, мабуть, в цей момент у нас є такий інститут, він називається державою. Мабуть, в цей момент повинна на допомогу отаким от творчим особистостям приходити держава. Словно. Підставляти своє плече. Тому що ці особистості, наші спортсмени, наші співаки, наші художники, наші письменники – це є обличчя нашої держави. І якщо такого не буде, ми будемо виглядати дуже-дуже погано. Так. А ось, можливо, хто у вашому житті був наставником? З кого ви брали приклад? Були такі ж люди, напевно. З кого я брала приклад? Я ні з кого приклад не брала. У мене ніколи не було кумирів. У мене завжди була якась своя стежка. Я собі будувала своє життя і
я не можу сказати, що я орієнтувалась на якусь артистку, чи на якогось співака, чи ще на когось. Так. Ну і це теж було правильним, так? Адже є ризик повторити навіть чиїсь помилки, орієнтуючись на когось. А так ідеш своїм шляхом і приймаєш рішення. І робиш свої помилки. Так. Вчишся на своїх власних помилках. Всі кажуть, вчись на чужих помилках, щоб не робити свої, але чомусь ми всі, я думаю, мабуть, я не виключення, вчимося все ж таки на своїх помилках. Так, як ми вже починали сьогодні наш ранок з Іною, говорячи про те, що невдачі та помилки є лише частиною нашого шляху і формують досвід безцінний і допомагають нам відбутися взагалі. Вікторія. Я підтримую цю тезу, тому що навіть негативний досвід – це є досвід. Так. І якийсь позитивний момент у нашому розвитку він все рівно нам дає. Так, безумовно. Тому тут треба сприймати просто з розумом, з мудрістю і йти далі. І ось наступне наше запитання. Ну, нам дуже цікаво. Ось нещодавно ми дізналися, мережа інтернету, у вас є сайт вашої кафедри. Там чимало цікавої інформації про різні заходи. І знаємо, що зовсім нещодавно здійснилася ще одна ваша мрія. Ви очолили новостворену хірургічну кафедру. Мріяли ви про це давно. Ось мрія здійснилася, і зараз ви повні задумів, планів, реалізовуєте новітні ідеї, впроваджуєте у медицину новітні технології. Це викликає, звісно, повагу, захоплення. І в нас таке запитання. Яка мрія далі? Яка планка йде далі? Яка мрія далі? Так, якщо не секрет. Ну, звичайно, перш за все, це мої мрії, пов'язані дійсно із моєю професією, з медициною. Це розвинути своє дітище, от яке ми зробили, тому що це не тільки мій плід роботи, це плід багатьох. Ніколи нічого не народжується просто наодинці з кимось і просто так. Звичайно, до цього йде багато-багато людей, просто комусь одному вдається це, ну, скажімо так, оформити і поставити якийсь заключний акорд, якийсь зав'язати гарний бантик на цьому так. всьому і вже от далі це все да, нести. Тому мені б дуже хотілося, ну, от що таке кафедра? Це от напрямок да, у вищій освіті із якимось своїм певним напрямок вищій освіті і своїм, скажімо так, ну, тут тавтологія, да, спрямуванням, правильно. І мені б дуже хотілося, щоб то спрямування, яке ми націлили, яке ми прописали в меті розвитку, щоб ми досягли цього, щоб ми виконали все те, що зробили, всі ті завдання, які ми поставили, щоб ми їх виконали. А це в теперішніх умовах, які є на сьогоднішній день. Ну, чесно кажучи, я зараз дуже-дуже-дуже примарно бачу всі можливості, як це зробити. От, в умовах незрозумілої реформи, в умовах незрозумілого розвитку реформи не тільки медичної, а й вищої школи. Особливо це стосується медичної галузі, тому що реформа медичної вищої освіти взагалі якось примарно виглядає, вона кудись іде. Викликає розгубленість навіть, правда, у всіх? Ну, повну розгубленість, абсолютно. Що робити абсолютно, далі? Абсолютно. А якщо ми поєднуємо і наукову сферу діяльності, і педагогічну сферу діяльності, і медичну, клінічну сферу діяльності, і як це все поєднати для того, щоб не загубити те, що в нас уже є, ті досягнення, в умовах всіх реформ, це питання майбутнього, так. скажімо так. Що вважаєте найголовнішим у своєму житті? Найголовніше – це моя сім'я. Потім це моя робота, яку я дуже люблю, мій колектив, мої друзі, люди, які мене оточують. Оце є найголовніше. Це справді дуже важливо і говорить про те, що у вас в житті все надзвичайно правильно розставлено по своїх місцях. Так має бути у кожної людини. Є головне, а є другорядне. І для того, щоб бути щасливими, ми повинні завжди розставляти все саме на свої полички. І ще таке
у нас з Інною запитання, Вікторія, яку роль у вашому житті відіграють норми етики і моралі? Адже ми з Інною переконані, неможливо стати великою, визначною особистістю, не будучи при цьому достойною людиною. Ну, ви мене трішечки так поставили в таке розгублене становище, тому що норма етики і моралі. На жаль, я собі зараз задавала питання, чи є у нас в суспільстві на сьогоднішній день стало рідкістю, взагалі просто норми моралі. Ми живемо, розвиваємося, час плине, і суспільство змінюється. І я бачу, що ті норми моралі, які були 200 років тому, 100 років, 50, та навіть 20 і 30, вони трансформуються. І зараз ми маємо трішки інші погляди на всі ті норми, які були от у тому суспільстві. От. І, мабуть, от для цього існує наука етика, яка вивчає мораль, філософська наука. Але ми повинні притримуватись, не але, а ми повинні притримуватись тих норм поведінки, які закладені у нашому суспільстві, і лише при цьому можна сказати, що ти відбудешся як людина. Мабуть, а це... Цей шлях набагато складніший, звісно, притримуючись цих норм. Іти до своїх цілей. І не тільки складніше. Притримуючись норм моралі, можна не дійти до своїх цілей у нашому суспільстві. На жаль, воно так і є, тому що для того, щоб досягнути певні щаблі, людина – істота слабка. Так, і відповідно, часом люди йдуть на договір зі своєю совістю. І використовують для досягнення мети певні такі… Недостойні. Кулуарні недостойні речі. На жаль, це є, але людина слабка. І люди не розуміють часом, що все повертається бумерангом. І життя насправді дуже справедливо. Тільки ця справедливість, вона визначається не днями і роками, а часом десятиліттями. І потім виникає запитання, за що мені так боляче, так, чи моїм дітям? Тому... Ну, мабуть, моїм дітям, так, дітям. Так. Тому що дійсно все повертається бумерангом, це правда, але дійсно і не завтра, і не післязавтра. Тому дехто забуває про це. Але ми не будемо бажати. Ми нікому нічого поганого бажати не будемо. Ми будемо навпаки вірити у те, що наше суспільство буде рухатися у напрямку розвитку норм етики і моралі і дотримання у всіх сферах нашого життя. Адже це насправді полегшує життя. І наостанок ще запитання. Теж ви є уособлення, ви справжня леді, уособлення жінки, взагалі жіночності, краси. Так, такою повинна бути жінка, на наш з Інною погляд, безумовно. І нам дуже приємно, що ви завітали до нас. Скажіть, будь ласка, ще для нас і для наших глядачів, якою, на ваш погляд, має бути справжня леді? Справжня леді, справжня жінка. Ми з Іною хочемо ставити собі у приклад ваші слова. Вона повинна бути слабкою. Вона повинна, не дивлячись на те, що в неї може бути характер, але все рівно вона мусить бути слабкою. В певних моментах, так? Так, ми повинні дати можливість нашим чоловікам відчути себе мужніми, відчути себе сильними, відчути себе могутніми поруч з нами. Це залежить від нас. Так, якщо ми навчимося це робити, ми отримуємо дуже-дуже багато. Від життя, від наших чоловіків, від наших дітей. Ну, це, мабуть, уособлення жіночності, наша слабкість. Спасибі вам, дуже приємно це чути. І справді, справжня жінка, справжня леді, хранителька домашнього вогнища. І, відповідно, ці всі якості, вони допомагають бути щасливою і реалізованою у сім'ї. А це є головним. Так, і наостанок нашого інтерв'ю, пані Вікторія, ваше побажання для наших глядачів. Побажання для глядачів. Ну, перш за все, потрібно піклуватись про своє здоров'я. Це перше. Тому що воно у нас одне,
І другого, на жаль, ми не купимо ні за які гроші, як би багато в нас їх не було. По-друге, я побажаю любові. Любові в сім'ї, любові в колі товаришів. Від того, скільки любові ми будемо віддавати, ми стільки її і отримаємо. І ще я побажаю удачі нам всім з вами і миру. Дякуємо вам. І наостанок хочемо нагадати, дорогі друзі, дорогі вінничани, подоляни, у гостях із нами сьогодні була Вікторія Петрушенко, народна артистка України, оперна співачка, професор, завідувачка кафедри ендоскопічної та серцево-судинної хірургії Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Ну і що ж, друзі, ну а в нас зараз невеличка музична перерва. Jazz for Cat заряджатиме вас гарною піснею вранці. Тож слухаємо.